Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «Про головне». Мене звати Олександр Тус. І сьогодні гостем нашої програми є депутат Рівненської міської ради, голова від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова бюджетної комісії Рівнеради Олег Карпяк. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Пане Олег, пам'ятаю, під час останньої нашої з вами зустрічі казали ви, як голова бюджетної комісії, казали, що начальники управлінь мають до 15 вересня подати свої пропозиції щодо змін до нового бюджету, чи щодо нових якихось, можливо, витрат, можливо, нових статей щодо бюджету 2017 року. Власне, чи всі начальники управлінь послухались вас, і чи всі скинули свої пропозиції? Так, дійсно, наскільки я пам'ятаю, остання наша передача якраз закінчувалася тими тезами про те, що про бажання бюджетної комісії розпочати підготовку до бюджету 2017 року, якісно побачити запити управлінь, можливо, підказати певні вектори, куди перенаправити ці кошти, щоб знову воно не було під Новий рік і в авралі ми щось вирішували. Це було озвучено на сесії міської ради за пару днів, безпосередньо в вересні місяці, але і озвучено міським головою на даний момент. Наскільки я розумію, по даним, що мені озвучувала міська рада, донесло тільки управління культури свої бюджетні запити на 17, всі інші проігнорували. Ну, я думаю, що ми також зможемо проігнорувати запити цих управлінь, розглянути їх, можливо, в березні, можливо, у квітні місяці, що я можу пообіцяти, якщо так далі буде. Хоча ми на сесії дали їм там дедлайн – це 15 жовтня, час ще не вийшов, ми чекаємо. Тобто з наступного тижня ми почнемо розглядати пріоритетні управління з їхнім звітом за цей 16-й робочий рік по детальним. Тобто журналісти зможуть побачити конкретно не тільки там захід цю суму, а безпосередньо кожен видаток, куди пішли кошти, тільки в такому розрізі вони будуть розглядатися. І після такого розрізу, якщо ми бачимо, що все нормально, будемо спрямовувати кудись кошти. Ці управління, які не будуть, ми будемо чітко, і в комісії це ми обговорили і домовилися про те, що будемо ставити або звільнення керівника чи відповідальну особу, яка відповідала за ці рішення, тому що це не тільки бюджетний, це і мер міста прямо на сесії дав пряму вказівку це підготувати. Ну, тобто це ігнорування повністю всіх структур і я вважаю, що ми не дозволимо їм бути на місцях такими князьками і розпоряджатися так, як вони хочуть. Ну, і цей час закінчився, принаймні в цій каденції, і в них це точно не буде. От. Ну, ми чекаємо, ще, можливо, вони доробляються, тому зараз рано говорити. Ну, на даний момент зрушень немає, але це буде або підготовка до звільнення начальника управління чи відповідальної особи, ще раз пояснюю, або ми будемо їх розглядати, їхні бюджетні запити, квітень, можливо, березень. Травень, як вже вони підуть. Зараз що ми пропонуємо їм нове і чому ми хочемо це побачити? Ми хочемо за цей період часу, оскільки на рахунках міста є кошти певні вільні, ми б хотіли зараз, щоб нас не робилося, знову ж, асфальти зимою клалися, покрівлі робилися, там також під снігом, можливо, закінчувалися чи ще, а все було зроблено якісно і в цей період, коли, якщо говорити про бюджетну сферу, чи там освітню, чи культурну, коли діти на канікулах, відповідно, тоді йдуть ці процедури і не заважає одне одному зроблений ремонт, діти прийшли в нову залу чи там будь-що нове, що оновилося за кошти громади. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зараз вийти на рівень підготовки проєктної документації. І ми б хотіли побачити, що вони хочуть робити, дати кошти на проєктну кошторисну документацію. Вони проходять всі експертні висновки до цього часу і літом починають роботи абсолютно. Ну, завершити, наприклад, вкладання чи того самого асфальту в грудні місяці. Ну, може, ми вже ту традицію якось поламаємо. Є така спроба. Дивіться, хотів уточнити один момент. Якщо ж, наприклад, уявимо собі таку ситуацію, коли начальник управління охорони здоров'я не подає якісь, пропозиції свої на 2017 рік, але ж я так розумію, що охорона здоров'я буде фінансуватися за тими ж пропозиціями, що були в 2016 році. Ми будемо обов'язково фінансувати заробітну плату, ми будемо фінансувати ті захищені статті витрат. Я маю на увазі, це покращення, це бюджет розвитку, і це будь-які ремонти, будь-які там, ще інші заходи, покращення, це придбання якогось інвентарю чи ще чогось. Безперечно, що захищені статті витрат вони отримують, але поновити і окращити свою галузь вони не зможуть.
Дуже важливо зараз і дуже багато обговорюють спортивну складову в місті. Зокрема, новий стадіон будівництво чи реконструкцію старого авангарду. Зокрема, плавбасейн. Чи передбачені витрати, скажімо, на оці споруди у 2017 році? Я надіюсь, що депутати не тільки бюджетної комісії, а й взагалі рівня ради знайдеться при розгляді бюджету 2017 року якраз в спорт закладуть не менші кошти, які закладені в 2016, а можливо і більші. І ми зможемо розпочати якісне оновлення нашого стадіону для нашої команди. Безперечно, я думаю, що це топ-команда номер один зараз на теренах Рівненщини. Якісно представляє нас на всеукраїнському рівні. Тому не робити цього, як на мене, це абсолютно нелогічно. Так, дійсно, плануються певні заходи, також ремонти в басейнах. Зокрема, і на моєму окрузі я планую для того, щоб оновити, щоб дітки могли краще займатися спортом, там встановлювати і притяжну-витяжну вентиляцію ми хочемо. Хочемо добудувати нарешті того спортзалу. По інших спортшколах також є певні задумки. Ми зараз на моєму окрузі це де? Це мікрорайон Північний. Я весь час про нього говорю, тому що це округ, відповідно, я за нього відповідаю як депутат. Тому більше знаю цю проблематику. Але це не означає, що не будуть фінансуватися інші школи там, на Ювілейному чи на інших мікрорайонах міста Рівного. І взагалі, я б хотів зараз при підготовці бюджету 2017 року закликати рівнян, можливо, також долучитися різними способами. Чи це безпосередньо вийти там на членів бюджетної комісії, на свого депутата в окрузі, чи на партію, за яку вони голосували, і дати певні пропозиції, чи в школах, садочках є батьківські комітети, і через ці батьківські комітети підготувати листи і своє бачення розвитку, де їхня дитина там ходить в садочок, в школу чи ще щось. І це буде більш якісніше, ми будемо бачити цю проблематику не тільки від директорів, ми будемо бачити від громади. Є певні садочки, де і у мене модель співпраці є з батьківським комітетом. Це дуже якісно, тому що вони знають проблематику також з середини, вони знають, що їм потрібно, що в них не працює і що першочергово потрібно. Я вважаю, що це нормально. Якщо кожен депутат буде так на окрузі працювати, ми будемо мати те, що люди бажають від цього бюджету, щоб бачили його у виконанні. По спортивних, я надіюсь, що мене підтримують і ми виділимо ще більш рекордну суму, чим в цьому році. І це буде як оновлення стадіону, оновлення плавбасейнів, можливо, ще більше спортивних майданчиків, щоб діти могли розвиватися і покращувати своє самопочуття і займатися спортом. В даний момент ви можете спрогнозувати, яким буде бюджет міста Рівного на 2017 рік, якщо порівнювати з минулим роком? Чи буде більше прибутку, буде більше видатків, буде більше, власне, сама сума коштів у бюджеті? Щоб вийти на точну цифру, це потрібно сидіти і вираховувати, так, яка буде мінімальна зарплата, скільки буде це. Ріст економіки навряд чи ми передбачаємо там якісний, так, збільшення підприємств по місті Рівному ми не бачимо, чи там підприємців. Але через ріст заробітної плати, через це, безперечно, він буде на енну суму більший. Але вже по прогнозам те, що нам з Києва, якби по цьому бюджету, який був оголошений в Києві, ми бачимо більше навантаження на нас в гуманітарній сфері. Тобто ми змушені будемо з свого бюджету ще більше фінансувати освіту. Нам хочуть залишити тільки ставки вчителів, всі інші гуртки, там додаткові, мабуть, години чи ще щось. Це буде, має фінансуватися за бажанням міської громади з міста Рівного. Ми змушені будемо, я впевнений, відшукувати ці кошти і фінансувати це, ні в якому разі не зменшувати якісний склад цієї інформації, який доходить до дітей, щоб це не було сухо викладена інформація, і тільки діти прийшли, відівчилися і як роботи пішли додому. Я думаю, що якраз згрудкова система, так, робота з дітьми, позакласна робота, вона має бути. І принаймні, я впевнений, що бюджетна комісія міста буде відстоювати фінансування саме цієї діяльності. Це близько по таким грубим прорахункам на місто Рівне потрібно буде, якщо я не помиляюся, на всі заходи, на ці десь близько 80 мільйонів гривень. А депутати Рівненської міської ради активно вносять пропозиції до бюджету на 2017 рік? У нас активні пропозиції вносяться якраз коли вже перед самим голосуванням до бюджету, коли бюджет зверстаний. І тоді чомусь ми бачимо, що депутати щось згадали, щось забули. Я зараз до рівнян
звертаюся. І активно звертаюся. Є декілька депутатів, які весь час активно доносять свої пропозиції. А всі інші більш інертно до того ставляться. І коли от уже він зверстаний, і буквально вже там все, ми бачимо видатки, що куди, і весь час щось додавати. Через то ми і хочемо почати цю процедуру розгляду бюджету, і щоб депутати також включилися з інших комісій, швидше, ніж грудень місяць. Ми хочемо це зробити на початку листопада, кінець жовтня. Ну, я так розумію, всі депутати Рівної ради, не тільки члени бюджетної комісії, мають право вносити пропозиції до бюджету. Так, абсолютно. Це і начальники управлінь, і громада, яка, я надіюся, все-таки активно включиться через різні форми донесення інформації, донесе своє бачення, що вони хотіли бачити. І депутати також. Тобто це абсолютно нормально. На наступну сесію я знаю, що буде внесено два цікавих проекти рішень, як мінімум нових для рівнян. Один з них – це створення муніципальної поліції. Знаю, що проект рішення вже є, і знаю, що він фактично поданий на розгляд депутатів. Можливо, розкажете трішки детальніше нам. Так, проект рішення, він готовий. Він зараз знаходиться на візуванні, буде проходити всі постійні комісії Рівної ради. Я вважаю, що це позитивно для того, щоб місто в сфері законодавства і охорони життя і безпеки громадян. Місто буде мати впливи на поліцію, зможе координувати їхню більш роботу. І якби це не кощунственно чи там як не звучало, але все-таки всі штрафи, які будуть наложені на правопорушники, вони будуть доходити в бюджет міста, що для мене як голови бюджетної комісії дуже важливо. Все інше, воно йде зараз в державний бюджет України. І я впевнений, що ця структура, вона вийде на самоокупність, вона не буде дотованою і зможе приносити користь не тільки в системі штрафів, так, а якісного, наприклад, і безпечного міста Рівного, який ми хочемо бачити. Міський голова безпосередньо зможе там курувати їхню роботу, давати вказівки. Так. Депутати зможуть також, я думаю, долучатися до того. Кожен знає свою проблематику на окрузі. Десь є такі місця, де наливайки працюють, де працює цей. І це буде краще, і ми будемо мати кращий і якісний вплив безпосередньо на цю структуру, на цих людей, які будуть там працювати. Важко сказати, які люди туди прийдуть зараз, так, але я надіюся, що якраз безпосередня робота депутатів громади з муніципальною поліцією, яка буде покращити життя людей біля своїх помешкань, біля будинків. Моя така особиста думка, його потрібно створювати, і ми його створимо. Знаючи приклад Луцька, де муніципальна поліція за рік заробила майже 5 мільйонів гривень до міської скарбниці, а витратили трошки більше 2 мільйонів, тобто витрати на саме утримання муніципальної поліції склали трошки більше 2 мільйонів гривень. Думаю, що це позитивний приклад, але хотів запитати про інше. Чи бачили ви вже сам проєкт рішення? Якщо бачили, то на основі чого, як буде формуватися ця муніципальна, точніше, навіть за яким прикладом буде формуватися ця муніципальна поліція? Через бюджетну комісію, через мене ще цей проєкт рішення не йшов. Ми говоримо, можу зараз говорити тільки в загальних тезах. Принципи формування і цього вони будуть викладені зараз на сайті міської ради. Я, так як і кожен там громадянин і мешканець міста Рівного, з ним ознайомлюся безпосередньо. Але я вважаю, що місто Рівне зробило досить якісну паузу для того, щоб подивитися принцип Луцька, як там спрацює. Ми побачили, це що ви навели зараз приклад конкретного міста, про що я говорю, це самоокупність, це дохід в цьому, але на першому місці це буде саме, ми хочемо її створити для безпеки громадян і проживання саме в місті. Ми вважаємо, що вони зможуть якраз оці, де є точки в нас там накалу, особливо вночі, там розігнати чи розвести. Я не знаю як, але те, що вони будуть працювати на громаду міста і відповідати перед міським головою, перед депутатами, тобто і спрос вже буде як з міського голови, так і з депутатів. Тобто, чи реагують вони на мешканців заяв, чи ні. Знаю, що готується в міській раді і інше таке інноваційне рішення для Рівного. В принципі, це рішення зараз йде по всіх містах, має бути створене, так? От що саме створене, можливо, зараз розкажете і проанонсуєте для Рівня. Так, в місті Рівному має бути створено, і воно активно лобіюється з Києва, і в кожному місті, правильно ви говорите, створення Держархбудінспекції саме міської. Зараз у нас існує обласна, але це також, як за аналогією з проєктом рішення по муніципальній поліції, так всі штрафи і всі незаконні забудови, які є в місті Рівному, також будуть
йти в дохід міста. Тобто все, що буде зроблено. Планується кількість людей в штаті працювати 7 осіб. І я впевнений також, що вони зможуть спробувати навести лад в незаконних забудовах в місті Рівному. Тому що щонемісяць ми бачимо, що там щось не працює. Десь обласне ДАБІ нам говорить, що у них мало працівників, і вони не розірвуться, умовно, там один працівник на велику територію, вони також і в районах змушені працювати. І ці люди, які прийдуть і будуть наводити лад в нашому будівництві, вони необхідні, як на мене. І ми будемо їм допомагати в тому, щоб навести лад якраз в цих незаконних будівництвах, сприяти їхній роботі. І впевнений, що це буде позитивний досвід з точки зору створення такої організації. Принаймні, забудовники також будуть знати, що в нас є така структура і, можливо, будуть по-іншому ставитися до своїх забудов чи планів, які вони планують незаконні чи законні робити в місті Рівному. Єдине, що якби відлякує в цьому, ми зараз є на стадії якраз створення цієї, так, проєкт рішення, він готовий. Але є інше. Київські чиновники хочуть нас забрати. Наразі всі ліцензії по третій категорії складності, будівельники це знають, так, хто дотичний до будівельної галузі, видаються в місті Рівному. Це спрощує систему через те, що не потрібно здавати документи Київ. Вся Україна туди звозить. Це затягує час здачі об'єкта, прийняття його для того, щоб стартувати з якимись там ремонтами чи новим будівництвом. А третя категорія дозволяє це все зробити в місті Рівному, якісно, швидко розпочати ці чи інші процедури. Ну от ми бачимо, що готуються, принаймні на рівні ЗМІ, чутки про те, що цю категорію в місті Рівному хочуть забрати. Відповідно, якщо ми створимо ці 7 нових людей, які будуть працювати в місті на місто, і вони не зможуть видавати ці ліцензії, ну, тобто ми створимо управління заради управління. І оце от є єдине «но», яке є в цьому створенні якраз цієї організації. Якщо вже забрати в неї ці права, то виходить, що вони будуть, я навіть не знаю, що якісь черепашки тільки відповідати, чи ще за щось. Тобто, от Київ нам дає права, створюйте, каже, робіть. І тут же ж хоче забрати на себе всі повноваження. Хто зараз видає цю третю категорію? Третю категорію складності зараз видає обласне управління ДАБІ, архітектура. От. Але воно має зараз йти, знову ж планується через Київ. От, і я впевнений, що я б хотів також на сесії в жовтні місяці підготувати проєкт рішення чи проєкт звернення швидше до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України, щоб вони не робили таких дурниць і залишили це на місцевому рівні. Ну, місто має мати важелі для певних видач ліцензій чи зупинення якогось будівництва. Ну, не можна все робити, тут же ж давати можливість зробити і через рік його забрати. Ми ще не створили зробити, вони вже забирають. Ну, Луцьк хоч там чи інші міста, де вони створені, так, мені здається, в Тернополі, то вони хоч рік попрацювали. Ми зараз на межі створення, і якщо в січні місяці його заберуть, то ми змушені будемо тоді ліквідувати. І знову ж буде якесь посміховисько. Тут створили, тут ліквідували. Ну, нелогічно. Ну, ми живемо, мабуть, в такі часи нелогічної країни. Олег Віталійович, ну, час нашої програми підходить до завершення. Наостанок хотів задати вам останнє запитання. От 7 людей, та, управління Держархбудінспекції в місті Рівному. Постійно от, жаліється на сесіях міський голова, часто чути від депутатів, що не можуть знайти зараз начальника управління архітектури після смерті пана Семенця. От де ви будете брати цих 7 людей і з яким тиском, напевно, шаленим тиском, якщо тут третю категорію залишить складності, будуть стикатися з цим ці люди? От хто це має бути і як їх, власне, захистити від тиску будівельників? Так, дійсно. Те, що в нас зараз робиться в нашій архітектурі, в нас немає заммера по цій галузі, який би відповідав. У нас немає начальника управління. Я знаю, що в нас звільняються люди, безпосередньо працівники. Управління так скоро буде таке враження, що там буде мертва зона в цьому всьому, і буде працювати 3-4 людини. Це взагалі. І це справді пов'язано з тим, що люди вже бояться в цій структурі працювати. Дійсно, на них створюється шалений тиск. Ці люди, я хотів би бачити там молодих, якісних там нових архітекторів з новим мисленням, з новим баченням взагалі розвитку міста. Якщо вони туди прийдуть, вони мають бути готові до морального,
різного виду тисків, там, можливо, і до погроз, але в нас є депутатський корпус, в нас є громадськість, яка от зараз активно вже почала кожна громада захищати цей клаптик землі, якщо вони вважають, що там неправильна забудова. Ну, я вважаю, що перш за все це має бути фахівець і має бути морально стійка людина. Дякую вам за відповіді на запитання. Нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Про головне». І сьогодні гостем в студії був Олег Карпяк, депутат Рівненської міської ради, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова бюджетної комісії Рівненської ради. А мене звати Олександр Тус. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре. До побачення.